Привіт, якщо ти вперше на цьому каналі, мене звати Вова, підпишись, тут класно. І в себе в тіктоці я співав пісню «Українська лють», і багато хто питав, як її зіграти. Тому зараз я покажу прийоми гри, тобто акорди, бій, а в кінці відео ми зіграємо це з тобою разом. Тому дивись до кінця, не перемотуй. Поїхали. І так, взагалі вся пісня грається на трьох акордах. Перший АМ, другий ДМ, третій Е. Але, щоб пісня звучала ефектніше, треба грати ось такими акордами, барешними. Так? Ну, хто знає грати в баре, то ось, вказівний палець на п'ятому ладу. АМ, опускаємо пальчики чуть нижче. ДМ. А Е можна, в принципі, цей залишити. Ось. Просто, якщо грати на відкритих акордах, ось цих, блатних, да? От. То звук відкритий. Тому тут краще використовувати ось такий бій. Одного ранку, ще на світанку, земля здригнула, зівраз закипіла вража, кров ракети з неба. І отак. Во. Якщо грати на барешних акордах, то тут треба грати ось так. Тобто зіграв і пальці від струн віджав. Ось. Зіграв, прижав, віджав, прижав, віджав. Ось так. І так по кругу. А ще, коли граєш на барешних акордах, акорд Є, зажимаєш, так? То верхній палець цей, великий, ледь-ледь отак притули до шостої струни, щоб заглушити цю струну. Ось, тоді зможеш зіграти отакий ритм, да. Пробуй. Так, так, як тобі краще, я зіграю на барешних, давай зіграємо разом. Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла вража, кров ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. А, як в кінці зіграти цю штуку? Значить, на акорді АМ барешному граємо один раз вниз, пальці від струн відтулили, потім знову прижали, і граємо вниз-вверх, вниз-вниз. Ось такий ритм. Все. Якщо тобі сподобався розбір і ти хочеш більше подібних відео, не забудь підписатись на канал, поставити лайк під цим відео і в коментарях напиши пісню, яку ти хотів би, щоб я розібрав. Все, всім пока.